Знов, друзі, прийшла на парфюмерні затести. Вони йдуть до Сефори. Воно вже як по інерції. Знаєте, нещодавно сходила і знов хочеться, як по накатані. Тепер буду, певно, ходити часто. Дівчата, спробувала ще раз Tom Ford Lost Cherry, і я була так здивована тим, що я почула. Я почула запах, який дуже похожий на той аромат, який я вам показувала в останньому влозі. Альмаціоне від Келсі Бервін. Це капець. І я перед тим не чула в ньому вишню, але таку вишню я там дійсно чую. Дуже похожі ноти, і я просто, чесно кажучи, перебуваю в такому здивуванні зараз. Капець. Ну, класний аромат, мені сподобався, але в мене є Альмаціоне. Новий Жадор у нас без алкоголю. Eau de parfum sans alcool. Друзі, з'явилася така цікава новинка. Aqua Allegoria версія Forte. Скоріше за все, що це підсилена версія класичних Aqua Allegoria. Ну, це вони класно придумали. Якщо аромат тримається краще, то, звичайно, це супер-супер класна ідея. Ну, і, дівчата, тут пробувати, не перепробувати. Треба регулярно, певно, ходити, щоб пробувати всі новинки. Нова лінійка Chloe, дівчата. Супер, так гарно. Та презентація така цікава. Ароматів. Минулого разу ще не було цієї лінійки. Така затравочка на наступний раз. Обов'язково зроблю огляд тих ароматів. Atelier de Fleur. Не можу ніколи пройти мимо мого улюбленого аромату, мого омріяного парфюму. Coco Mademoiselle Chanel версія Intense. Обов'язково собі його колись куплю. Це моя мрія. Друзі, така цікава оця лінійка Loewe чоловіча саме. Не знаю, чи сьогодні я всі їх переслухаю, бо тут багато чого слухати, але от на наступний раз, скоріше за все, зроблю огляд всіх тих чоловічих ароматів. Жіночі мені теж подобається, але от чоловічі тут теж досить цікаві. Взагалі, мене сьогодні щось на чоловіче все тягне. Спробувала оцей Анонімо Loewe. Анонімо, і хочу вам сказати, що запах дуже цікавий, такий перчений, рослинний, гіркуватий, корінчиковий, такий, як це, як я люблю. Ну, такий мені секс, я би сказала, я би такий ароматик теж би задоволенням доносила. Так, дівчата, я знову в Дугласі, іду послухаю оцю лінійку Van Cleef & Arpels. Я взагалі практично не знайома ні з одним ароматом, стид мені і позор. Зараз буду знайомитися. Мене сьогодні на чоловічий відділ потягнуло. Трошки послухаю, понюхаю чоловічі. Ну, нарешті новинка і сім'яки з'явилися. Тримаю в руках. Така симпатична штучка. Зараз будемо нюхати. Дівчата, спробувала оцю лімітку Terre d'Hermès Eau Givrée. Це в нас літня лімітка, і це просто обалденний запах. Красивої хвої, тут, по-моєму, ялівець є і шикарні цитруси, свіжість така незвична, просто фантастика. Так, дівчата, давайте поговоримо з вами про Зару швиденько, бо я от зараз приймаю рішення, який аромат мені купити в подарунок. Я їду в Україну скоро і хочу зробити подарунок невеличкий, такий парфюмерний. Я попробувала аромат Дубай, така нова та колекція, від тої колекції в мене є аромат Париж, і цей Дубай
Мені дуже сподобався. Це такий гостро-пряно-свіжий аромат. З такими якимись табачно-гострими нотами. Такі трави дуже приємні, запашні. Складний аромат, дуже цікавий. І я, скоріше за все, його візьму. Зараз, до речі, на деякі аромати з цієї лінійки є скидка. Так, ще аромат, який я спробувала, він мені дуже сподобався. Це Pink Flambe. Я всі картинки поставляю, щоб ви знали, про що я говорю. І цей Pink Flambe, дівчата, це просто офігенно красива пудра, помада. Це те, що я люблю. Дуже такий складний, незвичний, дуже ніжний, але помада і пудра не сучасні. Супер, ще раз піду зараз, нанесу на себе, поношу на собі і, скоріше за все, я може навіть собі його куплю. На нього зараз не дуже дорога ціна, 50 злотих за 100 мл. Так, я спробувала аромат орхідея, орхід. Цей аромат якраз, я думаю, взяти на подарунок. Дуже приємний, дуже свіжий, юний, універсальний на кожен день. І, скоріше за все, що все ж таки я його оберу серед того всього, що я спробувала, бо мені здається, що він повинен сподобатися. Знову спробувала аромат піони, не звертайте увагу на мій жахливий манікюр, мені пора вже його робити. Піони теж гарні, але піони більш мильні такі. Теж є така відтіночок пудри, але це все ж таки не пудра і все ж таки не те, що мені от зараз би хотілося би прямо купити. Ну і останній аромат – це Wonder Rose. Wonder Rose, я не знаю, як перекладається, але для мене це троянда, яка мене не вразила зовсім. Тобто троянда з грушкою. Груша і, можливо, ще якась солодкий фрукт, ще якийсь. Ну, не знаю, я наразі не в захваті. Да, дуже багато солодких таких нот. І аромат ніби приємний. Ну от саме троянди я в ньому не дуже то чую. Трошки пудровий, трошки такий насичено фруктовий. Приємний аромат, але щось він мене не дуже той вразив. Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в мене для вас знову парфюмерні затести по парфюмерних магазинах. Нещодавно вже було відео про парфюмерні затести, і я знову пішла, бо мене знову потягнуло туди. Перед тим був довгий перерив, я не ходила по магазинах, щось мене взагалі не тягнуло, не було настрою, але варто один раз піти і вже хочеться там буквально жити в тих магазинах, адже там стільки всього цікавого, для мене ще невідомого. Я, як ви знаєте, жила в досить маленькому містечку, і навіть в великому обласному центрі в нас було мало парфюмерних магазинів, і там був невеликий парфюмерний вибір, особливо якихось нішевих ароматів, або невідомих брендів, або якихось екстраординарних лінійок. І тому тут для мене просто рай для того, щоб все це вивчати, пробувати і при цьому всьому не витрачатися, наприклад, як в Україні, на покупку відливантів. Так? Бо якщо хочеться сильно знайомитись з ароматами, ти мусиш хіба що замовляти малесенькі відливанти, щоб знайомитися з невідомими для тебе парфюмами. Тут можна, в принципі, економити гроші, в цьому є величезний плюс. Можна замовляти відливанти, звичайно ж, і потрібно це робити, але вже тих ароматів, які сподобалися на першому затесті. Так ось, сьогодні багато ароматів, я знов нагребла купу всього. Я ходила і в Дуглас, і в Сефору, і в Зару, мені потрібно було вибрати ароматики в подарунок в Україну. Давайте почнемо з вами з ароматів, які мене дуже сильно вразили. І, до речі, тільки три аромати з Сефори, по-моєму, я винесла. Вони настільки мене вразили, настільки мене зарядили емоціями, що я вже просто не хотіла там нічого пробувати. Я пішла смакувати та рознюхувати ті блотери, які я з собою взяла. Значить, це лінійка Loewe. Це іспанський бренд, я з ним знайома дуже так поверхнево, тільки по жіночих ароматах. Але в цього разу я ходила саме по чоловічих відділах, я вам показувала, що потягнуло мене саме на чоловічі парфюми.
Можу вам сказати, що я одна з любительок парфюмів, які люблять напрямок унісексів або навіть чоловічі аромати. Я би хотіла мати в своїй колекції багато чоловічих парфюмів, про які я мрію, і вони займають свої почетні місця в моєму віш-лісті. І ці аромати я от теж внесла би в свій віш-ліст. Я розумію, що я би не носила би їх щодня, але би от хотіла би мати такі чудові екземпляри, просто чудові в своїй колекції. Так, Loewe 7 Anonimo. Так, що це в нас за парфюм? Просто офігенний, обалденний аромат димно-шкіряно-перечно-спеціевий. Він і свіжий з одного боку, з другого боку і теплий, огортаючий, такий привабливий, інтимний, тілесний, чоловічий аромат. Так, він може бути унісексовим парфюмом, але все ж таки я собі уявляю той парфюм на чоловікові, він дуже буде гарно пахнути саме з чоловічої шкіри, а якщо він співпаде ще з тим мужчиною по характеру, це буде просто ідеальний альянс. Тут дуже красивий ладан, тут шикарне дерево, таке свіже з одного боку, з другого боку тепле, тут є ветівер, тут є затишок, тут аромат впевненості, спокою, статусності і мудрості. Дуже гарний аромат, я просто от закохана. Наступний аромат, від якого мені просто голову знесло, це Loewe Essentia. Аромат в такому непрозорому зеленкуватому флаконі з дерев'яним корком. І це просто розкішний, не дуже сучасний фужер. Хоча ретро його ніяк не назвеш, але то, що він звучить так складно, дає нам відсилку до старих ароматів. Вийшов цей парфюм у 88-му році, наскільки я пам'ятаю. І цим все сказано. Там просто кілометрова піраміда. Там і пряні трави, там і гіркі всякі трави, там і тархун, там і артемізія, там і лаванда, і дубовий мох, і гальбанум, і купа хвойних красивих нот, там ягоди ялівця, там все, що можна згадати про ялину, і голочки, і деревина, і смолистість така красива, ефірна, дуже духмяна, ялинкова. Там і цитруси якісь є. Що тут тільки немає? І базилік, і мускатний шалфей, і мускатний горіх, і квіти є, жасмин, троянда, конвалія, герань, чорна смородина. І в базі весь набір. Ялина, шкіра, ветівер, кедр, сандал, пачулі, дубовий мох, амбра, стиракс, боби тонка, мускус. Піраміда просто вражає своїми розмірами, своїми компонентами, але все звучить дуже злагоджено, так як аромати приближені до старої школи, тобто всі компоненти підтримують один одне, гармонійно один з одним звучать і практично ні одна нота не вивалюється, не кричить і не привертає саме на себе увагу. Ну, можу сказати, що тут дійсно акценти поставлені на фужерному звучанні, на ароматах природи, і все це дуже класно тут пахне. Аромат, який викликає захват. Аромат, який не зможуть носити всі, це на конкретного любителя. Багато хто каже, що їм пахне якимось дихлофосом, дуже яскравий запах, ну в основному це молоді, да, користувачі парфюмом. Вони не розуміють такого. Їм потрібно, можливо, щось більше простіше, спокійніше, зрозуміліше, удобовариміше, щоб не напружувати зайвий раз ні свій мозок, ні свій ніс і не привертати до себе, можливо, зайвої уваги. Тобто цей аромат для сміливців і для поціновувачів таких композицій. Мій ніс він точно причарував, це просто шикарний фужер для такого більш статусного, дорослого чоловіка, можливо, в офіс, можливо, навіть під костюм. І ще один аромат, який мені дуже сподобався, це Loewe Solo Mercurio. На фрагранті це чомусь не той флакон, який був тоді в Sephora. Я вам вставлю фотографію з якогось другого сайту, постараюся.
Це такий жовто-охровий флакон і також яскраве звучання, таке незвичайне, дуже цікаве. На початку цитрусово-фруктовий старту аромата, дуже цікавий. Ті цитруси з зеленню, але зелень така більш молочна, округла. І він і солодкуватий, і трошки навіть медовий той аромат. Дуже цікаво розкривається, і інжирність в ньому якась така відчувається невеличка. А потім і табак, і в базі багато меду відчувається. Більш таки він стає шершавий в базі, так? Якийсь мускус, амбра, такий стопудовий, чоловічий, так само костюмний, статусний аромат. Дуже красивий аромат, але він у нас уже більш свіжого випуску 20-го року. Три аромати, які мене буквально вразили. Там ще багато ароматів в тій чоловічій лінійці. Наступного разу обов'язково спробую всі решта. Аромат, який мене буквально звів з розуму, і цей аромат я спробувала в магазині Douglas по рекомендації Юлі з каналу Юлька Ноц. Юля, привіт тобі і дуже-дуже дякую за пораду. Це літня лімітка Terre d'Hermès від Hermès, яка називається Eau Givre, крижана вода. В перекладі з французької, і це просто шикардос, дівчата. Я просто закохана, я просто хочу, я бажаю цей аромат мати в своїй колекції, користуватися, хоча це у нас чоловічий парфюм, але всі тер, всі землі від Hermès я люблю, я можу їх носити на собі, я обожнюю це поєднання пачулі Вітівера красивого. Там дуже складна і витончена композиція, яка колись мене зачепила, але до сих пір чомусь аромата немає в моїй колекції, треба щось з тим робити. І ця лімітка – це просто вау-версія на літо. Вона більш полегшена, вона більш цитрусова, вона більш свіжа, дійсно крижана. Я тут відчула, скоріше за все, ягоди ялівця. Я не пам'ятаю, що там в піраміді, але я відчула ялівець, дуже тонку таку хвойність, яку дає саме ялівець, і ягодки ялівця. Я відчула класичну базу Terre d'Hermès, але в самій-самій базі, так? Ті пачулі красиві, вітівер, деревина. Дуже гарний аромат, свіжий, такий дійсно освіжаючий. На літо просто супер-пупер. Якщо ви любите аромати унісекс, я рахую, що це унісексова мега-крута композиція. Так, далі мене знову потягнуло до чоловічих парфюмів. Я спробувала від Prada, Prada Luna Rossa Ocean, океан. Чому спробувала? Через те, що там стояв мужчина і казав, як йому подобається цей аромат, дайте йому його послухати, понюхати. Ну, звичайно ж, мені теж треба послухати цей аромат. Він казав, що він серед цієї лінійки Luna Rossa самий найкращий для нього. Я ж думаю, мені теж треба. Але коли я його спробувала, я зрозуміла, що для мене він цілком звичайний, такий мінеральний, солений аромат, яких зараз досить є багато. Нічого проти таких ароматів проти я не маю, але тим не менше, він для мене такий класичний, морський, чоловічий, ну, можливо, не свіжак. Він більш такий густий, плотний, але тим не менше в таку очевидну морську тематику. Непоганий аромат, але в мене мій улюблений Prada Luna Rossa Black назавжди. Так, спробувала аромат від Issey Miyake Pour Homme Le Dessert. Люблю цей парфюм, обожнюю, давно його хочу, але от на собі носити не знаю, зможу чи ні. Хотіла би ще спробувати саме на собі, але би хотіла би купити такий парфюм своєму сину, своєму чоловікові, адже для мене це мега крута чоловіча свіжість, незвична, трошки старомодна, можливо, бо аромати вийшли в 90-му році, аромат вийшов в 90-му році, і він мені давно подобається. Це така незвичайна цитрусова, якась така базилікова, спеціїва свіжість, вона дійсно незвична, вона дійсно якась така оригінальна і авторська, і багатьом цей аромат саме через неї і не подобається. Для мене це ізюминка конкретна цього парфюму, і я його от для себе хочу. Я би все ж таки колись його в свою колекцію купила і для себе, і для чоловіка, і, можливо, для сина.
Так, слідуючий фланкер цього аромата – це Fusion Disei Extreme. Це у нас дуже красиво сандалово-солений мінеральний аромат, модний аромат, трендовий аромат. Мені такі парфюми подобаються і вже більше подобається, ніж у цей Prada Ocean. Тут сандаловість, яку я дуже люблю, яка деяким пахне огірковістю, такою розсольністю, мені це подобається. Тут це цілком в тему в цьому ароматі, така інжирність трошки відчувається, дуже гарний такий солений морський аромат. Також спробувала версію, як вона називається, Fusion Extreme. Тобто більш посилена версія попереднього аромату. І він для мене пах практично так само, але тут більш насичений вершковий сандал. Така більш убойна доза. Аромат досить солений, але в ньому я на початку почула якісь цікаві або фруктові, або ягідні ноти. І для мене він дуже незвичний, цікавий аромат і навіть набагато цікавіший, ніж попередній просто Fusion Disei. Так, ще два аромати від Issey Miyake. Взагалі мені цей бренд подобається. Я нарешті спробувала аромат E-Drop Disei, кругленький, той, що Наташа Золотарьова дуже любить, версію Fresh. І порівняла його з попереднім, самим першим ароматом, який вийшов в білому флаконі. І можу вам сказати, що вони дійсно між собою дуже подібні. Просто оця версія, оцей фланкер, який вийшов, він більш прозорий уже в базі. Да, відчувається бузок, яскравий бузок, але він більш такий водянисто-прозорий. Ніби як краплі дощу, тема така дощова, так? Водянисто-акватичний. Але тим не менше, все ж таки він досить плотний аромат. На початку я почула в ньому більше солодких пудрових нот, ніж в першому основному E-Drop Disei. І мені оце не дуже сподобалося. В білому цьому першому флагмані в ньому все для мене гармонійно. Тобто на початку кремовість мигдальна, він не солодко-пудровий, а ніжно-м'яко-кремовий. І потім яскравий, насичений, виразний і реалістичний бузок. Нічого тут не переплутаєш. Набагато він яскравіший, ніж у цьому фланкері, який вийшов цього року. Тому серед них двох я обираю все ж таки саме перший аромат в білому флаконі. І колись він обов'язково буде в моїй колекції, бо він мені дуже подобається. І це буде перший бузок в моїй колекції. Так, я спробувала знову аромати від Kenzo, Le Kenzo. Давно він мені подобався, ще в ті часи, як він тільки вийшов. Хотіла цей аромат, потім він був дуже популярний, і тепер взагалі він не популярний, він вийшов давним-давно з моди, і я хочу мати тепер цей парфюм в своїй колекції, адже це теж така незвичайна, оригінальна свіжість. Да, це дуже красивий аромат, акватичний, водянистий, красиво-квітковий аромат свіжого дощу для мене. І він в мене колись обов'язково буде. Дуже сподобався і досить гарно він тримається на блотері, не дивлячись на те, що кажуть, що нова версія дуже така нестійка, не тривка. Ні, на блотері він тримається просто фантастично довго і досить ярко. Так, давайте з вами тепер перейдемо до ароматів Van Cleef & Arpels, до їх колекціон Extraordinaire, і я не була знайома ні з одним ароматом з цієї лінійки, дуже багато чого чула гарного про ці аромати, завжди хотіла спробувати, не знала, з чого там починати, бо там величезна лінійка, хотіла навіть замовляти собі від Леванти, а тут така класна нагода спробувати аромати. Я спробувала 8 парфюмів, по-моєму, все, що там було, я нанесла на блотери, по-моєму, одного якогось аромата не було зовсім і не було, що побризкати. Давайте почнемо з вами з аромата Bois Doré. Дуже красивий деревний парфюм, на початку вологий, трохи трав'янистий, незвичний. Можу вам сказати, що одразу, коли відчуваєш кожен аромат з цієї лінійки на блотері, потім як він розкривається, відчувається, що досить дорогі компоненти, досить така проведена гарна парфюмерна робота. Досить високий клас ароматів, ну можу вам сказати, що для мене деякі з них дуже-дуже тихо звучать, хоча вони і стійкі, на блотері досить
досить їх чути довго. Сьогодні вже третій день, по-моєму, так, як я ходила. Але тим не менше вони звучать досить тихо. Я люблю більш шлейфові аромати, і при тому при їх досить недешевій ціні хочеться все ж таки мати більш такі сильніші технічні характеристики. Але можливо так задумано, щоб аромати були такі некричучі. Потім цей парфюм стає більш такий округло-деревним, солодкуватим в базі, з дуже красивими бобатинками. Дуже приємний фініш, теж сандал відчуваю, красиву деревину. М'який, огортаючий, дуже затишний парфюм. І дуже відрізняється від того парфюму, який був на старті. Далі Роз-Руж. Ця троянда мені вже знайома, подібні аромати вже є на ринку. Це така своєрідна інтерпретація вареньєвої малинової троянди. Так? Дуже приємна, трошки нагадує Мансера Роз-Ваніль. Такий трошки булочно-вареньєвий, дуже приємний. Солодкий гурманський аромат з мускусом, який нагадує Монталі і Мансера. Але все дуже ніжно, зважено, гармонійно, дуже-дуже приємно. Аромат Орхід Лезе викликав у мене великий інтерес. По-перше, своєю назвою, думаю, можливо, тут буде така тонка гарна шкіра, яку я все ж таки в ароматах люблю, бо для мене все ж таки яскраві, виразні, такі реалістичні шкіряні аромати – це не дуже-то моє. А тут все дуже красиво. Дійсно, солодкувата, ніжна шкіра, можливо, замша. Шкіра, яка тут не заявлена, але я її тут чую. Шкіра, амбра, невеличка бальзамічна пачульність. В базі дуже приємна орхідейна квіткова солодкість, також дуже приємна огортаюча ніжна затишна база. Оце я замітила в цих парфюмах, які б вони незвичні не були на початку, вони всі якось так закінчуються одною приблизно м'якою, приємною такою затишною базою. Ще один аромат, дуже цікавий, Ambre Imperiale. Красивий амбровий аромат, люблю амбру, яка трошки навіть в чоловічу сторону, таку більш агресивну. Тут вона була така на старті, така колка, перчена, гостра, спеціїва, насичена, виразна, яскрава, шлейфова, все як мені подобається. І зараз, мені здається, від неї шлейф теж буде, і тут уже немає тої ванільної, орхідейної, приємної бази, про які я говорила в попередніх ароматах. Але, тим не менше, аромат теж дуже ніжно приємний в базі. Так, Орхіде Ваніль. Цей аромат колись просто підірвав Ютуб. Багато хто розповідали з блогерів про цей парфюм, хотіли мати його в своїй колекції, купляли від Леванти, пробували, якось його обсуждали. Мені теж було дуже цікаво, що ж це за ванільна орхідея від Ван Кліф. І тут мені вдалося її спробувати. Дуже приємна, кондитерська, булочкова ваніль. От якщо проходиш мімо магазину, де продають свіжу випічку, от так приблизно пахне. І це непогано, але в принципі нічого мега оригінального в цьому ароматі я не бачу, не чую. Але, тим не менше, він викликає повагу цим таким своїм дуже затишним, приємним, таким домашнім звучанням. В ньому хочеться, знаєте, пледик, какао, якийсь серіальчик, вихідний. Ти така на розслабоні в свій вихідний день, відпочиваєш і насолоджуєшся тим крутим ароматом. Це такий аромат затишного дому, де печуться смачні булочки. Так, ще один цікавий аромат – це пачулі Блан. І це красиві пачулі, такі виважені, прозорі, досить свіжі, навіть трошки водянисті, які нагадують аромат білі пачулі від Тома Форда, щось в той бік. Мені цей напрямок дуже подобається, відповідно цей парфюм мені теж сподобався, але ну, от купляти чи не купляти – це друге питання, але от збоку, якщо б я почула цей аромат, він би мені обов'язково сподобався. Він звучить досить статусно і дорого. Так, Сантал Блан.
класний сандаловий аромат, який вже не новий, не оригінальний, зараз таких багато. Він нагадує аромат Сантал 33 від Лілабо. Він нагадує Wild Dog від Yves Rocher. Він нагадує Sarah Jessica Parker Stash. Він нагадує Нью-Йорк від Зари, та лінійка, яка вийшла в цьому році. Дуже класний вершковий молочний сандал, досить солодкуватий, досить приємний, з такою огірковою селеною розсольною нотою, на любителя, звичайно. Мені таке подобається, аромат мені теж сподобався. І досить він відчутно пахне, і мені здається, має досить такий об'ємний шлейф. І останній аромат – це Oud Blanc. І цей Oud, який теж не оригінальний, теж таких ароматів повно. Він дуже схожий на Oud Bouquet від Lancôme, який я не дуже люблю, який для мене трошки от так тошнотворно, тошнотно звучить. Не обіжайтеся всі, хто любить той парфюм. Такий солодкий, карамельно-цукерковий аромат разом з димним Oudом. Досить симпатично, але от для мене занудко. Тобто мені в ньому якось некомфортно в цьому ароматі. І що в тому ароматі некомфортно, що в цьому. Хоча в мене подібних ароматів є декілька в моїй колекції, і вони мені подобаються більше. Так, тепер про аромати із Zara. Я вибирала подарунок, як я вам вже казала, і вже в мене є вставочка, кусочок відео про це. Я вам розповідаю про свої перші враження про ті аромати. В кінці відео я вам покажу ті аромати, які я все ж таки купила. І потім я зайшла ще раз і послухала ще два аромати. Один аромат я спробувала повторно. Це Fields at Nightfall. Аромат, який дуже схожий на аромат від Zadig & Voltaire зі Сісхе. Ну просто один в один парфюми. Не варто переплачувати, дівчата. І можна купляти спокійно цей парфюм. Він і яскравий, і насичений, такий самий вершково-мускусно-перчений. Такий аромат унісекс, я би сказала. Тут є і нота чогось трошки чоловічого, і мега-жіночого. Ті такі смажені каштани, чи що там є заявлено в тому ароматі. Вершковість дуже приємна. Ну, цікавий аромат, і, звичайно, теж на любителя. В мене є оригінальний парфюм в моїй колекції, тому поки що той парфюм я би собі не купляла. Але, тим не менше, він класний, зверніть на нього увагу. Так, ну і останній аромат, який я спробувала в Зарі, це Cherry Smoothie. Я дуже хотіла з ним познайомитися. Багато з дівчат-блогерів його рекомендували для любителів вишні. Одразу скажу, що я не є любителем вишневих нот, тобто я їх не шукаю кругом. Для мене вишня – це не сама любима ягода і фрукт. Але мені було дуже цікаво з ним познайомитися. І коли я нанесла його на блотер, я просто офігіла, якщо чесно, через те, що я не чекала такого звучання. Він досить такий суперечливий, я би сказала, аромат на старті. Досить сильний, досить яскравий, плотний. Вишня тут не просто вишневий сік, це вишнева пудра, це мигдальна пудра, це вишнева помада. Ну, дуже густо, дуже насичено, можливо, якесь варення. Ну ні, воно не звучить реалістично, воно просто дуже плотно, туго замішаний парфюм. Оця кремовість дуже красива, і мускус тут є, і оце мигдальне молочко, мигдальна пудра. Ну таке враження складається від того аромату, що це щось таке дуже туге, в'язке, тягуче. І спочатку мене це навіть трішки відштовхнуло. Тобто тут від любові до ненависті, від плюсу до мінусу. То мені дуже він подобається, то потім відштовхує якоюсь трошки хімозною, хімічною нотою. Потім знов хочеться його піднести до носу. Ну, якщо ви любите вишневі аромати, вам він стопудово має сподобатись. Адже тут дуже реалістична вишня. Така, яку не сховаєш, дуже класна вишня, але тим не менше, я от не знаю, купила би я його собі, носила би я його на собі, от я сумніваюся, скоріше за все, що ні, але тим не менше, аромат мега крутий, він і яскравий, він і насичений,
і шлейфовий, і дуже стійкий, на мій погляд. Що ж, це всі аромати, які я послухала цього разу в парфюмерних магазинах. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо знайомі з цими ароматами, пишіть в коментарях, давайте з вами їх трошки обсудимо. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Віримо в перемогу України і в силу нашої армії. Слава Україні! Па-па! Дівчатка, покажу вам аромати, які я купила в Зарі. Це для одної хорошої дівчинки подарунок, це для другої хорошої дівчинки подарунок, а це для третьої хорошої дівчинки, а саме для мене. Давайте по порядку. Це аромат у нас Apple Juice. У мене він є в маленькій версії, яку я купляла в Україні, 50 мл. Аромат мені дуже подобається, я його купляла, відчувши класний шлейф з дівчини, я, хоч мені було і незручно, але спитала, що за аромат, і купила собі невеличку версію, тільки така тоді була на ринку. І я, в принципі, задоволена, мені, в принципі, її надовго вистачить, так як я не ношу її щодня, але взагалі-то аромат мега класний, він дуже похожий на аромат Chanel Chance Eau Tendre. Тут у нас 180 мл. Така велика версія і мега класна була ціна. Шкода, що не було на всі аромати такої ціни і не було всіх ароматів саме в таких великих версіях. Тобто, от навіть порівняйте, да, оцей аромат я купила для себе, він в два рази менше, 90 мл, і він коштує у нас 50 злотих. Да, а цей коштує 60 злотих, але тут в два рази більше аромата. Ну, взагалі супер, мега, класна пропозиція. Аромат класний, ним можна обливатися з ніг до голови, ні в чому собі не відмовляти. Така світло-салатова рідина у флакончику. Ну, і аромат гарний, з гарним шлейфом. Я вже на собі його випробувала. І от раджу любителям таких ніжно-фруктово-квітково-пудрових ароматів. Так, аромат, який я все ж таки купила собі, це Pink Flambé. А вже я його тут надрізала. З вами вперше подивлюся на аромат у флакончику. Да? Зараз дай Бог його витягнути якось акуратненько. Якщо чесно, мені сам флакон цей не дуже подобається. До речі, коли я його знайшла, оцей аромат, дай Боже, щоб він всередині був такий, як я там слухала його. Ніби такий. Знаєте, чому переживаю? Коли я його там занюхала, цей парфюм, я нанесла його на блотер. І там побачила, що є різні версії цього аромату в різних флаконах. Потім я звернула увагу, що там є, наприклад, аромат орхід в різних флаконах. Тобто різні роки випуска парфюмів, різні лімітки, виходить. Але ті всі аромати, вони між собою дуже були подібні. Так? А тут аромати дуже відрізняються. Тобто на блотер я нанесла цей парфюм, а на свою ковтинку якраз я нанесла два пшики аромата з іншого флакона. Думаю, поношу на собі, як воно буде з мене саме пахнути, на мені буде розкриватися. І тут я замітила, що аромати кардинально різні. Потім я вже почитала, що є декілька версій ароматів, і саме оцей аромат, Winter-версія, Zara Winter, це зимова, виходить, колекція, вона повністю відрізняється від тих двох версій, які є ще. Там у нас білоквітковий аромат, який мені не подобається, не люблю білі квіти. А тут у нас така пудрова, м'яка, ніжно-ванільна така композиція. І вона трошки не сучасна, і я була права, коли подивилася на фрагрантиці, я побачила, що цей парфюм деякі користувачі порівнюють з Chloe Love. Той класичний такий аромат пудровий. Я не можу сказати, що вони для мене сильно подібні. От давайте з вами все ж таки його послухаємо. Для мене вони не подібні, але це така трошечка ретро пудра ірисово-трояндова. Така дуже ніжна, ну така просто піжамний гарний аромат. Класний аромат, я така довольна. Флакон мені не подобається, якщо чесно, цей. Дуже простенько виглядає, але за те, як він пахне, я готова йому пробачити. Так, ну і два парфюма в подарунок для ще одної класної дівчинки. Це у нас лінійка Міст, яка вийшла в цьому році, наскільки я пам'ятаю. І в мене є
парфюм з назвою Париж, я не пам'ятаю, як там спочатку. І в мене було 75 мл, а тут у нас 40 мл. Тут 40 мл. І я вам казала, що, можливо, на них є скидки, і це неправда, дівчата. Я просто переплутала ці флакончики 40, 60 і 75 мл. Тобто 40 мл, звичайно, коштує дешевше, а 75 коштує дорожче. Аромат я спробувала, аромат мені дуже сподобався. Він такий шкіряно-свіжий, з якимись красивими спеціями, такий досить об'ємний, шлейфовий, гарно розкривається в м'яку таку ненав'язливу шкіряну ноту. Гарний аромат. Думаю, що власниці майбутній він має сподобатися. І другий парфюм – це Rose Gourmand. Це такі довгенькі флакончики, це не новинка цього року. І цей парфюм дуже сильно похожий на аромат Мансера Rose Ваніль, який є в моїй колекції, який я дуже люблю. Через то собі цей парфюм, скоріше за все, поки що брати не буду, бо в мене є, да, оригінал. Але тим не менше, вони настільки подібні. Це така класна заміна такому дорогому парфюму. Дівчата, я от реально раджу спробувати, бо аромат такий самий яскравий. Мені здається, що в перших нотах він ще більш яскравіший, навіть ніж Мансера. Не знаю, чи таке може бути, але ну, насправді я так відчуваю. Значить, він коштує у нас 40 злотих без 10 грош, 30 мл. І цей парфюм коштував у нас 70 майже злотих за 40 мл. Ось такі в мене класні покупочки. Сподіваюся, що ці подаруночки потішать тих, до кого вони поїдуть.